з одної сторони корона в даному випадку на цьому, з іншого боку орел польський гербовий. Знайдену золоту монету історики датують 15 століттям і відносять до золотоординської доби. Подібний скарб тут знаходять вперше. А ще під час розкопок цього разу дослідники виявили залишки споруд та побуту русько-литовського періоду. Є представлена також доба польська, рання польська доба, друга половина 15 століття. В 1430 році поляки приходять в Кам'янець і вже з складу Речі Посполитої дуже довго його не відпускають. Потім період такого відносного розквіту міста, кінець 16 століття, коли воно було номер один і через нього пролягали південні торгівельні шляхи, і тут була просто казка, приправлена східними прянощами, які до нас купці везли з Білгороду. Ну і потім одночасно героїчний і трагічний період – це 17 століття і його такий бурхливий фінал – це турецький період, період Кам'янецького еялету. І ми очікуємо якраз на цьому об'єкті, це буде відкриття, археологічне відкриття другої кав'ярні в Кам'янці, оскільки першу ми розкопали минулого року. Але це друга кав'ярня в Кам'янці, але перша в Європі. На місці дослідження археологи знайшли і чималу кількість керамічного матеріалу. Кажуть, початку доби Ренесансу. Турки залишили нам прекрасні пам'ятки, які насичені унікальним матеріалом. Це люльки, які тільки починають тоді з'являтися, ще це коріння ще не набуло як і по всій Європі, так і в Азії, так масового такого розповсюдження. Але от яничари, яничарський корпус палили дуже багато, і вже от буквально ми тільки зняли на штик якісь верхні шари цього об'єкту і знайшли біля 30 різноманітних дуже гарних люлечок. У деяких з них ще всередині збереглося наповнення. Нові знахідки, кажуть дослідники, доповнюють матеріали, виявлені ними раніше. Кам'яний портал, який є входом в підвал. Цікаво, що такий стиль характерний для стилю Ренесансу, відродження, і в Кам'янці ця будівля могла появитися десь в першій половині або в середині 17 століття. Десь на 18 століття будинок був перебудований, дещо дополнений. Можливо, тут були вже зроблені підсіння для того, щоб якби продовжити будинок. По крайній мірі, на планах 18 століття він вже стає більш якби довший, тобто вже зароблений. Ну і поряд з тим, під час проведення досліджень було виявлено, там бачите, залишки тріпільської кераміки. Можливо, що тут проживав вірменський писар. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.